Руслан Маліновський одужав від коронавірусу. Еліна Світоліна виступить на Australian Open 2021 року. Тайсон Ф'юрі стане гостем поєдинку Ентоні Джошуа проти Кубрата Пулєва. Зробили усе від себе належне, але до наступної стадії, на жаль, не пробилися. Зоря подужала Лестер у поєдинку п'ятого туру групового етапу Ліги Європи. Єдиний та переможний м'яч луганці забили вже під завісу гри, відзначився Алахьяр Саєдманеш. Відтак 1-0. Для того, аби зберегти шанси на вихід до плей-офф, підопічним Віктора Скрипника потрібно було не лише перемагати лисів, але й сподіватися на осічку Браги у грі з АЕКом. Втім, зброярі зруйнували усі мрії луганців про Євровесну, декласувавши греків 4-2. Відтак, у групі G Лестер та Брага посідають першу та другу сходинки відповідно, маючи по 10 очок. Зоря третя із 6 пунктами. І навіть за умови перемоги у заключному поєдинку, луганцям вже не вдасться наздогнати суперників. Ваєка після 5 зіграних матчів 3 очки. Після п'ятого туру групового етапу Ліги Європи почалися масові звільнення головних тренерів у клубах-учасниках турніру. Одразу двоє наставників залишилися без роботи. Бельгійський ген, за який виступають українці Роман Яремчук, Роман Безус та Ігор Пластун, розпрощався із Вінде Декером. На Євроарені бойовики зазнали 5 поразок поспіль, цього разу поступившись чеському Словану 2-1. Таким чином бельгійці точно залишаться на останній сходинці у групі L. Для Гента це вже друга тренерська відставка від початку сезону. Вінде Декер очолив Буйволі у вересні, змінивши на тренерському містку румуна Ласло Беллені, який пропрацював лише 25 днів. Вакантною посада головного тренера стала і у Ніцці. Легенда лондонського Арсеналу Патрік Віра, який прийняв французьку команду влітку 2018-го, був звільнений після програшу від Байера 3-2. Боси клубу висловили своє відверте невдоволення результатами Ніцци у поточній кампанії. У Єврокубку Орлята втратили усі шанси на вихід до наступної стадії, а у французькій лізі 1 посідають 11-ту сходинку. Виконуючим обов'язки наставника Ніцци призначений асистент Віра Адріан Урсі. Грам повідомила дружина футболіста Роксана. На ковід хавбек занедужив, перебуваючи у стані збірної України перед поєдинком Ліги Націй зі Швейцарією. Цей матч так і не відбувся, а апеляційний комітет УЄФА просудив нашій збірній технічну поразку. В поточному сезоні Маліновський встиг провести за Аталанту 9 матчів, в яких віддав 2 результативні передачі. Після Єврокубків футбольні баталії традиційно продовжаться у національних чемпіонатах. Зокрема, в іспанській прем'єрі центральним матчем 12-го туру стане гра Севілья-Реал Мадрид, яка відбудеться у суботу. І нервіонці, і вершкові зазнали поразок у Лізі чемпіонів. Підопічні Зінедіна Зідана поступилися Шахтарю 2-0, а над Севілією познущалося Челсі 4-0. Відтак, обидва колективи мають величезну мотивацію, аби реабілітуватися перед фанами. У турнірній таблиці мадридці йдуть четвертими, випереджаючи Севілью, яка розташовується на 5-й сходинці, усього на 1 очко. Щоправда, червонобілі встигли провести на 1 матч менше. У цій грі букмекери віддають мінімальну перевагу господарям. На нервіонців коефіцієнт 2,65, у той час як на Реал 2,69. Нічия котується коефіцієнтом 3,55. Після поразки від Челсі ми дуже пригнічені. Звичайно, гра із Реалом ніколи не буває простою, але Севілья налаштовується здобути у ній перемогу. У Мадриді в останнім часом справи йдуть не найкращим чином. У чемпіонаті вони не можуть виграти вже у 3 матчах поспіль. Та й у Лізі чемпіонів Реал також поступився. Спекотне протистояння у суботу чекає на нас і у німецькій Бундеслізі. У рамках 10-го туру в очній дуелі зійдуться лідери чемпіонату – Баварія та РБ Лейпциг. Мюнхенці наразі випереджають биків у турнірній таблиці на 2 очки. Слід зазначити, що востаннє у Бундеслізі команда Ханса Дітера Фліка програвала ще наприкінці вересня. Ми очікуємо напруженого поєдинку. На кону цього матчу стоятиме лідерство у чемпіонаті. Звичайно, Баварія хоче залишитися на першій сходинці. РБ Лейпциг – дуже сильна команда. Вони мають чудові шанси на вихід до плей-офф Ліги чемпіонів. І при цьому демонструють відмінні результати у Бундеслізі. А ось в англійській прем'єр-лізі у неділю Тоттенгем поміряється силами з Арсеналом. Шпори у парі з Ліверпулем очолюють турнірну таблицю. І у підопічних Жозе Моуріньо і у мерсесайців по 21 очку в активі. Натомість канонірів у поточній кампанії добряче лихоманить. За 10 зіграних матчів Арсенал здобув лише 4 перемоги. І зараз посідає 14-ту сходинку турнірки.
Тайсон Ф'юрі завітає на поєдинок Ентоні Джошуа проти Кубрата Пулєва. Про те, що циганський король запрошений на мегафайт, повідомив промоутер AJ-а Едді Хірн. Окрім того, голова Matchroom Boxing заявив, що в разі перемоги над болгарином Джошуа може одразу ж кинути виклик своєму не менш зірковому співвітчизнику. Бій між володарем пасків чемпіона світу WBA Super, WBO, IBF та IBO у суперважкій вазі і претендентом Пулєвим пройде 12 грудня на лондонській О2 арені. Поєдинок на власні очі зможе побачити 1000 глядачів. Звісно ж, всі ми в очікуванні бою AJ-а проти Пулєва. Втім, навіть зараз не можна не забігати вперед та не згадати про майбутній мегафайт Ентоні з Тайсоном Ф'юрі. Це неймовірна нагода, якою ми повинні скористатися. Ми чекаємо на Тайсона в залі. Ентоні чудово розуміє, що після перемоги над болгарином відкриє для себе можливість битися одразу за всі пояси. Айнер Збагацький захворів на коронавірус. Головний тренер збірної України з баскетболу та Київбаскета здав позитивний тест на ковід одразу після повернення із Любляни. Там синьо-жовті провели два поєдинки відбору на Євробаскет проти Словенії та Австрії, достроково забезпечивши собі путівку на чемпіонат Європи 2021 року. На найближчий матч Київбаскета у суперлізі України в команду виведе асистент головного тренера Артем Сліпанчук.